дисциплін. На 4-му курсі спеціалізації народна хореографія. Клас викладачів Шаргу Дмитра Юровича та Томакар Тима Ігоровича. Тема семестру – сучасні інтерпретації народного танцю.
Як зелений шовк рано прийшов, але квітку не знайшов. Ой, поцілай, але квітка красна. Ой, та душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув, і приніс її слова.